потребуємо нових спеціалістів, патріотів нашої країни. Наш навчальний заклад, Національна академія, пропонує підготовку офіцерів, прикордонників за спеціальностями такими, як безпека державного кордону, автомобільний транспорт, правоохоронна діяльність. Другий рік ми здійснюємо набір за новими спеціальностями для нашої академії – це психологія і телекомунікації та радіотехніка. Навчання відбувається повністю на державному забезпеченні. Навчання відбувається на протязі 4 років по випуску. Наші курсанти отримують первинне військове звання лейтенант і з обов'язковим розподілом по державному кордону України. Вони отримують відповідно пристойну заробітну плату, мають всі соціальні гарантії та захист, забезпечуються службовим житлом і в перспективу подальшому їхнього росту також вже особисте житло для їхніх родин, ну і для самих військовослужбовців. В академії в нас навчаються не лише юнаки, а також і дівчата. Вони переважно вибирають спеціальності філологія, право, психологія, але не винятком є і телекомунікації, і автомобільний транспорт. Академія має досить потужну навчальну базу, має польовий навчальний центр, стрільбище. Ми щороку проводимо День відкритих дверей. В цьому році, 11 листопада, ми також всіх запрошуємо. Всім школам, які ми відвідували в Чернівецькій області, також роздавали запрошення з метою, щоб діти мали можливість з батьками приїхати, побачити наочно нашу базу, як проживають наші курсанти, в яких умовах, як харчуються. Щоб батьки могли переконатись в тому, що вони своїх дітей віддають у надійні руки. Спілкуватися з викладачами, побачити техніку, навчальні класи. До військових вузів подаються заяви тільки в письмовій формі, і ця розпочинається вступна кампанія з 1 лютого по 31 травня. В цей промежуток часу вони повинні пройти професійно-психологічне тестування, а також пройти військово-лікарську комісію. Молодь більш стала такою бути патріотичною і більш цікавитися військовими такими дисциплінами. Порівнюючи аналіз, роблячи аналіз попередніх років, у Чернівецькій області збільшила кількість кандидатів для вступу до даного випадку до Національної академії прикордонної служби України. На території Буковини є 2 військових ліцеї. Це такі основні наші джерела, звідки процентів 70-80 випускників обирають іменно військовий напрямок своєї подальшої дії. Хочеться наголосити на тому, що у кожній області розташовані центри комплектування, які безпосередньо здійснюють прийом цих заяв кандидатів для вступу, також оформлення навчальних справ кандидатів, що не потрібно буде їздити безпосередньо до самої Національної академії, щоб подати оцю заяву, що скорочує час на дорогу. Цей центр дислоцірується на території Чернівецького прикордонного загону за адресою місто Чернівці, вулиця Герцена, 2А. Безпосередньо дислоцірується на пропускному пункті до військової частини. Початок подачі заяв починається з 1 лютого 2018 року і закінчується 31 травня 2018 року.